коли це вже завершиться. Лайно. Oh, let's go. Всім привіт, це Брудна стіна, і сьогодні в нас Брудна десятка, випуск номер 2. І серед новин у нас багато цікавого цього тижня. Тому давайте починати. Сьогодні я рожевий. Чому? Його знає чому. Тому ж. Що ж, перша новина про ту ж саму студію Space Dev. Це виявилося найбільш цікавою вам новиною. Відео про цю студію я випустив ще вчора. Я тільки що прочитав ще раз основні відомості про гру і зрозумів, що я все ж таки правий, мабуть. Бо давайте розберемось. Вони заявляють, що у грі буде сюжетна кампанія. Сюжетна кампанія – це значить що? Це значить, що буде сюжет, що потрібно написати сюжет, сюжетну лінію. Щоб написати сюжетну лінію, потрібен сценаріст. Навіть якщо відомі вже, да, ситуація відома, російсько-українська війна і так далі, все одно потрібен сценарист, який напише героїв, пропише кожному характер і так далі. Я це знаю, бо я сценарист трохи. Будуть різні багатокористувацькі режими, різні режими. Тобто це мультиплеєр, коопи різні і так далі. Що це значить? Це значить, що це потрібен мережевий код, це потрібні серваки, це потрібно багато-багато чого ще. Третій пункт. Атмосферні та масштабні карти на основі реальних місць. Ну, тут все зрозуміло. Тут, в принципі, реально це зробити там за півроку-рік. Це окей. Динамічний ближній бій, що реалізують за допомогою військових і стрілецьких експертів. Тобто їм потрібно залучити експертів, які, я не знаю, там зроблять motion capture, да, якийсь, покажуть, як пересуватися зі зброєю правильно і так далі. Це не це, я гарантую вам, це неможливо виконати у такі сроки. Бо я не знаю, в Києві взагалі чи є motion capture студія. Я знаю, що у Харкові була, в Києві, мабуть, теж є, але де, я не знаю. Це важко, це не так просто зробити. Далі, понад 60 видів зброї. Ну, це ми вже бачили, асетів накидали у трейлер і все, ось вам вся зброя. Ніхто її моделювати не буде з нуля. Хоча, це теж можливо виконати за півроку. Можливість кастомізувати персонажів та зброю. Ну, тут окей, це можна зробити. Наявність наземної техніки та літаків, знову ж таки, можна зробити. Вони планують зібрати 50 тисяч баксів за там 50 днів. 50 тисяч баксів для таких масштабів гри – це просто нереально. Це просто неможливо зробити. Неможливо. Тут мільйони потрібні. Це просто нереально. На цьому я планую цю ось Space Dev історію про українську війну, типу, закрити і не відкривати її до того, поки розробники самі щось там не скажуть, не випустять якісь новини, або не зв'яжуться зі мною чи з іншими блогерами та не розкажуть їм якісь нові подробиці про цю гру. Поки що для мене це, на жаль, скам. Так, почав я з самої гарячої новини, вирішив дуже швидко пройтися по ній, бо ми про неї вже розмовляли і в Інстаграмі, і у Телеграмі, і у Дискорді, уже всюди ми про неї проговорили, типу, і більше про неї я не хочу нічого казати, тому давайте вже перейдемо до офіційних нормальних новин. Другою новиною є оце відео, яким поділився у Твіттері французький розробник під ніком Есанкі, про гру, яка буде, скоріш за все, шутером від першої особи з камкодером, який розташований ось тут. Ви бачили це відео, зараз ви бачите його на своїх екранах. Виглядає дуже стильно, дуже круто. Я дуже чекаю новин від цього інді-розробника, бо я слідкую в Твіттері за багатьма інді-розробниками та за багатьма технологіями, які вони розробляють. І я вам скажу так, інді-історія, вона ще дасть про себе знати, бо чуваки там розробляють багато різних проєктів стосовно VR. Наприклад, є дівчина, яка розробляє VR-гру під водою. Вона зробила рушій, який, типу, я не знаю, як це пояснити, але виглядає так, наче ти реально під водою, ти відчуваєш фізику води і так далі. Тобто воно дуже круто виглядає. Я не знаю, як це пояснити, це треба бачити. І вона його зробила. На Unreal Engine 5 вона там прописала свої якісь там фізичні властивості води там і так далі, і так далі. І воно працює, і виглядає дуже круто. І тому я думаю, що інді-розробники, вони будуть, скоріш за все, скоро один за одним виходити на світ та казати про свої нові проекти. Я дуже чекаю цих проєктів, як і цього проєкту від блогера Санкі, бо виглядає дуже-дуже круто. До речі, нагадує гру Кейн Лінч,
Кейн і Лінч, якщо пам'ятаєте таку гру, Кейн і Лінч, і ось вони мені дуже нагадують стилістикою це ось відео. Наступна новина про потяг-вбивцю Чарлі, який ви чомусь залайкали, як якісь скажені. Звичайний горор, скоріш за все, буде чимось на кшталт Бікфут, якщо ви знаєте таку гру, де ви будете, скоріш за все, тікати від цього потягу по якомусь лісі та знаходити якісь підказки. Вам треба буде знайти там 10 підказок, і тоді потяг можна буде зруйнувати чи знищити, чи ще щось, типу. Не знаю, я не чекаю цю гру, але як мем вона має право на існування. Далі новина про те, що в Росії легалізують піратство. Це взагалі для мене була якась... Я давно відчуваю вже, що вони, типу, будуть легалізовувати піратство. Але таким чином їм ще й доведеться платити за це піратство. Місяць-два, старались крутить, показувати. На сьогоднішній момент наші російські фільми, вони слабо пользуються спросом. Коротше, вони кажуть, наприклад, у вас є якась там HD-резка, так? Або ще якийсь сайт, де ви дивитесь там фільми. І вони кажуть, знаєте що, ми тепер це все наше. Це все тепер належить державі, і ми будемо цим всім керувати. Ось. А ви будете нам платити за це гроші, що ми вам показуємо піратський контент. Тобто це ж взагалі вже шизофренія якась. Ну це як? Це ми будемо вам продавати те, що нам не належить. Я в тебе вкрав курку, і я тобі її продам. Це просто шиза вже повна. Росія якось, мені здається, скоро впаде в таку глибоку депресію, бо люди вмирають, війна... Нічого нема, кіно нема, їжі нема, брендів нема, нічого нема, вони всі впадають в депресію. Ви ж бачите, скільки там почалося суїцидів з якихось перестрілок, типу, тупих. І мені здається, що вони впадають в депресію, і це дуже добре. Коли люди приходять в той же магазин, да, їм що потрібен? Продукт. Якщо його нету, вони нічого не купують. У нас така ж ситуація. Нам просто потрібні хороші фільми. Далі. CD Projekt Red анонсувала next-gen-версію Witcher 3. Так, і ми про це вже говорили. Я не знав, чесно кажучи, що next-gen-версією займалася пітерське Saber Interactive, яку ми ненавидимо з вами, а вже ж. Saber Interactive – це компанія, яку ми всі з вами повинні бойкотувати та не покупати їхні ігри. Раджу вам у Steam знайти Saber Interactive і якось ігнорувати ці ігри. Бо там багато зашкварних історій може бути. CD Projekt Red відібрали у Saber Interactive цю гру. Тепер CD Projekt Red її розробляють. І це дуже гарні новини, бо є різниця між Saber Interactive та CD Projekt Red. Знову ж таки кажу, що я вірю в те, що, скоріш за все, в моїй голові є така думка, що вони, скоріш за все, додадуть українську мову до всіми нами улюбленого Відьмака. Якщо цього не станеться, я буду дуже незадоволений та буду писати гнівні коментарі та ставити негативні відгуки, як я вже і казав. Це моя позиція, я буду це робити, бо поки там якийсь депутат щось там зробить, якісь там мовні питання, це все може йти роками, а я зроблю зараз свій крок, скажу свою думку напряму розробникам. Ось це я буду робити. Далі новина про те, що на Русі дно дна продовжується, та вони внесли компанію Meta, колишню Facebook, до списку екстремістів, терористів і так далі, поряд з Талібаном і ділом і так далі. Тобто це вже шизофренія, знову ж таки, підкралася з іншого боку. Компанія Meta тепер в них є забороненою. Скоріш за все, вони вже не можуть користуватися Фейсбуком, тільки там через якісь VPN, HeyPN і так далі, які в них теж банять. Я не знаю, тобто я ж вам кажу, це якась тотальна депресія. Аль-Каїда, іділи, Талібан і Мета. Оце от просто супер. Я взагалі сподіваюся, що в них з'явиться свій інтернет, якийсь там чебурнет, чи як його там називають, і в нього буде просто дві гри, Lada Street Racer та
та Тетріс. Ось і все. Мене влаштовує таке. Наступна новина. CD Projekt Red запустила конкурс, у рамках якого всі охочі до 30 листопада можуть надіслати свої музичні композиції, навіяні роликом, який ви можете побачити в нашому телеграмі та дискорді. Підписуйтесь на нього. І 12-15 найкращих робіт прозвучать у Phantom Liberty. Якщо ви є продюсером музикальним, не гайте час. Зробіть музичку. Закиньте туди. Можливо, вам пощастить. Адаму Кічинський сподобається ваша музика, та він додасть її у нову радіостанцію. Про це, про неї ми ще поговоримо трохи пізніше. Це буде новина-сюрприз, я так скажу. А, ще додаткові призи. Там буде 3 тисячі баксів, якщо хтось з вас переможе у цьому конкурсі. Набір подарунків у стилі кіберпанку, і книга, і Zotope Element Suite, який допоможе вам зі звуком. Тобто там нормально все. Я вам раджу спробувати. Можливо, у вас все вийде, та ми будемо слухати ваш трек у радіо Кіберпанк. Наступна новина. Моди. Український Fallout 4. Я не знаю, що тут сказати, бо я не грав у Fallout вже дуже давно. Я думаю, я поставлю собі пограти українською, бо я грав англійською мовою. Я пограю українською, подивимось, що там зробили. Які там моди, там 183 моди вони накинули, і все українською мовою, тому я би, чесно кажучи, пограв би, спробував би ще раз. Я так і не пройшов Fallout 4, чесно кажучи, бо щось мене там почало бісити дуже сильно, і я якось так закинув. Ну нічого, спробую ще раз, не знаю. Хто грав, вже напишіть у коментарях, як вам взагалі ця гра з модами, бо мені цікаво, що там змінилося, як воно все виглядає. Якщо у вас є скріни, закиньте нам в Discord, в Telegram, подивитися, як воно виглядає. Щоб... Просто я знаю, скільки він важить, Fallout 4, ще й з 183 модами. Це буде, типу, там 120 гігів, а мені, знаєте, не дуже хочеться це робити. Ну, мене це дуже радує, тому що українська мова починає з'являтися все у більшій і більшій кількості ігор. До речі, щодо ігор, нещодавно я поставив собі, зараз вам скажу, яку гру, зветься Songs of Conquest. Вона вийшла дочасно у Steam, але вона дуже схожа на героїв, третіх, до того ж, третіх героїв. В ній повністю українська мова, крім озвучки. Там українська мова від розробників. Дуже раджу вам пограти. Гра дуже крута. Був дуже здивований тим, яка вона. Вона виглядає дуже стильно, максимально стильно. Ось, я в неї зараз граю, тому дуже раджу вам пограти. Songs of Conquest. Поїхали далі. Це новина про Shatterline. Ну, про Shatterline у нас вже була новина. Я навіть в неї грав. Мені не сподобалася стрільба, хоча кажуть люди зараз, що стрільба, типу, нормальна. Мені не сподобалося. Мені, взагалі, знаєте, я коли граю в ігри, в яких є зброя якась вигадана, типу, там, енергетична зброя, там, ще якась, мені завжди здається, що вона якась пластикова, чи як це сказати, не знаю. Вона не... Я не відчуваю імпакту від стрільби. Ось в мене є друг, який мене завжди хейтить з цього приводу, але це я так відчуваю. Мені подобається стрільба, наприклад, у Ханті. От Хант, стрільба – це просто кайф. Там вона справжня. А ось у цих іграх, де, типу, треба, там, я не знаю, снайперка, яка стріляє якимось там енергетичним промінем, мене це не дуже... Тому і Shatterline мені не дуже сподобалася з приводу стрільби, але... Гра – це такий український невеличкий прорив, скажімо так. Це дуже круто, в неї дуже багато відгуків. Вони всі здебільшого хороші. Я дуже чекаю на те, що ця гра отримає свій розвиток. І ще, щоб ця гра не стала другою якоюсь там варфреймом чи ще якимось лайном, яке просто розробники пустять на самотік, і воно буде там працювати, як працює. Ні, давайте працювати вже серйозно і розвивати цю гру, бо ця гра сподобалася не тільки українським чи російським якимось там гравцям. Ця гра сподобалася світові. Давайте це якось не будемо... Ну, ви зрозуміли, коротше. Поїхали далі. Новина про Overwatch та про підводку у стрільбі, коли людині з геймпадом допомагає автоматична підводка. Мені почали казати, що це, типу, нормально, що так у всіх іграх. А я вам скажу так, що всі професіональні гравці, дійсно професіональні, на рівні там світового професіоналізму, скажімо так, на рівні компетішену,
на рівні там якихось соревнувальних речей. Вони кажуть, що це погано, бо коли у одного гравця є щось, чого немає у другого гравця, і навпаки, це вже дисбаланс. Тобто я взагалі я виступаю за те, щоб не було взагалі ніякого кросплею взагалі в будь-яких іграх. Тому що якщо є оця от автопідводка, то це, ну, вже хтось буде незадоволений цим. Тому я б прибрав цю фішку, я б залишив ПК-гравців на ПК-серверах, а консольних гравців на консольних серверах. І це б вирішило всі взагалі питання. Якщо я не правий, поправте мене у коментарях, але я вважаю так. І ще я думаю, що ви цей пост залайкали, бо там дуже крутий арт з цицьками. Я ж вас знаю. На цьому десятка закінчена, і, скажімо так, додаткова бонусна новина. Саша Грей стане ведучою радіостанції в новому DLC до Cyberpunk 2077. У цьому ж радіо, до речі, може грати ваша музика, яку ви придумаєте та надішлете у CD Projekt Red. І якщо вона їм сподобається, вони додадуть, а потім Саша Грей ще й зробить анонс вашого треку. І як же це круто. Хоча я думаю, що їй потрібно було б стати ведучою не радіошоу, а якогось телешоу. На цьому все. З вами була Брудна Стіна. Побачимося наступного тижня. Чао!